Черговий юніорський етап Кубка світу з фехтування на шпагах, який відбувся у фінляндському місті Еспо, став для жіночої збірної України тріумфальним. Катерина Чорній, Інна Бровко, Наталя Степанян та ужгородка Дар'я Варфоломєєва виграли золоті нагороди у фіналі, здолавши збірну Італії. Перша зустріч була з Японією. В принципі, ми не сумнівалися, що ми виграємо. Далі була Франція, перший номер рейтингу. І ми, чесно кажучи, не сподівалися, що ми зможемо з ними навіть поборотись. А так вийшло, що от ми з командою були як одне ціле, ми якось так спрацювали, відчували одну одну. І якщо хтось когось не виходило, ми залишали бій, і хтось інший нас доганяв і наносив більше уколів. В півфіналі з Ізраїлем і за перше місце з Італією ми також не сподівалися. Ми виходили на доріжку, як це можемо виграти в Італії, там чемпіонки Європи і світу діючі, і ми, які, ну, в принципі, ніколи таких результатів не мали. Перше враження я навіть не можу передати, воно просто... Нас так охопили, ми стояли в шоці, підбігли до всієї команди один до одного, почали кричати, обніматися, радіти. Це було взагалі дуже круто. Є ще одне вагоме досягнення у скарбничці ужгородської фехтувальниці. Дар'я Варфоломєєва стала чемпіонкою України, вигравши юніорську першість держави. У фіналі Даша залишила без золота фехтувальницю з Хмельницького Дар'ю Садову, завершивши бій з рахунком 15-10 на свою користь. Крім того, в одній четвертій фіналу ужгородка поборола лідера національного рейтингу Інну Бровко. За вхід у 8 мені попалася дівчина першого номеру рейтингу, якої дуже важко фехтувати, і, чесно кажучи, я не вірила, що я зможу це зробити. Хоча на тренуваннях ми з нею на рівних фехтуємо, але на змаганнях така більш стресова ситуація, там досить важко. І бій був дуже важкий, і я ледве виграла одним уколом. Я під цими емоціями до сих пір не можу повірити, що те, що я чемпіонка України, до цього йшла дуже довго. І декілька разів не виходило, впродовж декількох років. Наступні старти для ужгородки завершальний у цьому сезоні етап Кубка світу у місті Удіне в Італії. Під час перебування в Ужгороді працює зі своїм першим тренером Дмитром Петрусом. А старший тренер юнацької збірної України Ернест Яцик задля згуртування колективу запустив із підопічними флешмоб «42 дні до перемоги». Йде психологічна підтримка, взагалі постійно говоримо, розбираємо бої, якісь наставлення тренера. Також вони готують мене різні уроки, завдання. Це мій перший тренер Петрус Митогорович і зараз тренер, який мене тренує в Києві, Подольський Михайло Олександрович та старший тренер збірної Ернест Олександрович Яцик. 42 дні до перемоги – це марафон, який запропонував старший тренер України. Відомо, що 21 день потрібен для того, щоб якась звичка до нас закріпилась, і ще плюс 21 день для того, щоб вона почала діяти. І 42 дні до перемоги – це останній день з того марафону, це чемпіонат Європи на командні змагання. Так само ми до цих змагань готуємося і до перемоги цієї також. Важливий турнір для фехтувальників національної збірної України – чемпіонат Європи серед кадетів та юніорів, який відбудеться з 28 лютого до 9 березня у Болгарії. А остаточний склад збірної України буде сформовано після підбиття результатів етапу Кубка світу у Італії.